У хаті край села Олексіївка Первомайського району мешкає велика родина переселенців з-під Дебальцевого. Батьки, що виховують одразу шістьох дітей, навесні прихистили землячку – 19-річну Марину Чавелюк. Ми натаплюємо хорошо, відкриваємо двері, у нас отаплюється повністю, ну, все здання. У щедро натопленій кімнаті дівчина, вона й сама з багатодітної родини, згадує, як під шубою ховалася від обстрілів у кутку власної оселі на Донеччині. Коли снаряди почали падати на город, її родина – двоє дорослих братів, мати, молодший брат і сестра вирішили тікати. Ми зібралися і з дітьми через поле побіжали в город. Там, виходить, евакуювали людей автобусами. Минув рік нового життя на Харківщині. В селі у Первомайському районі Марина разом із сім'єю орендувала житло. В квітні після тяжкої хвороби мати померла. І сказали, що, ну, к сожалению, извините, вашої мами більше немає. От, ну, как бы 22-го числа моє день рождения було, і ми похоронили маму. Сестру Олену і брата Ігора забрали органи опіки. Спочатку їм знайшли опікунів серед місцевих мешканців, утім за 3 місяці родина відмовилася від дітей. Поки долю малечі вирішуватиме держава, їх передали до реабілітаційно-психологічної установи у сусідній райцентр. Ну що, родненькі, ждіть тоді. Все, давайте. За відсутності постійного житла, офіційного працевлаштування, а відтак і довідки про доходи, Марині не вдасться оформити опіку над рідними братом і сестрою. Вони мені відказують, вони мотивують це тим, що я молода, во-первых, глупа, нічого не розумію в цій житті. У мене немає свого жилья. Ну як, у мене може бути своє жилье, якщо мені 19 років і я переселенець? У мене є своє жилье, там, в Дебальцево, у мене є дім, але він розбитий. Ріднів Марини багато, але забрати дітей до себе ні в кого з них бажання немає. Мовляв, самих проблем вистачає. Земляки-переселенці у найманій хаті на околиці села виявилися єдиними, хто допомагають дівчині. Просто мені жалко, мені хочеться допомогти дівчині з одного села. Тут, як у нас переселенці, своїх вони не бачать тут. А ми, виходить, тут такі приїхали, бозна хто. Долаємо ще близько 100 кілометрів вглиб регіону, місто Красноград. Уперше за 1,5 місяці Марина зустрічає сестру і брата. Діти як діти. Треба слухатися, треба балуватися. Тобто абсолютно адекватні діти. От. Ну, то, що у них така судьба сложилась, це да. Ігри, школа, повноцінне харчування. В центрі соціально-психологічної реабілітації всього вистачає, окрім батьківської уваги. В очікуванні, що буде з ними далі, тут нині перебувають 8 дітей. Іщи большой металічний, большой сірий кубик. Це сироти або хлопці і дівчата зі складних родин. Там, де батьки неналежно ставляться до виховання, пиячать. У пані Алли питаємося, чи здатна, на її погляд, 19-річна дівчина стати для брата і сестри опікуном. Ну, я сама мать, і я можу сказати, що, звісно, ось ці діти, які входять в підростковий возраст, вони требують, звісно, взрослого участия и внимания. Игорь вот через год, через два у него тоже начнется подростковый возраст. Здесь нужна и, ну, взрослый человек, он, ну, как-то больше понимает, что ребенку нужно. Это с одной стороны. А с другой стороны, найдется ли такой взрослый человек? Вот в чем вопрос. Не всегда же вот эти все приемные, все они воспринимают этих детей как родных. Все-таки то, что показывает вот практика, я работаю уже в центре 9 лет, и я могу сказать, что родная кровь тоже есть родная кровь. Олена та Ігор журналістів соромляться. Нерішуче розповідають про свій розпорядок дня. Граємо, телевізор смотрим, уроки робимо, пишемо, займаємося. Коли снігу немає, то граємо в футбол на вулиці. Зараз випав, сніжки грали. Як мріють жити з Мариною і сумують, зізнаються вже поза камерою. Сестра в кімнаті ховає листа з малюнком. Тюльпан не розин, цвіток обичний. А Марині? Аби оформити опіку над дітьми, Марині потрібно зібрати повний пакет документів, пояснюють в службі у справах дітей. Перелік документів єдиний для всіх, і закон порушувати не можна. Там дуже важлива справка о доході за останні 6 місяців. Там дуже важливе місце проживання, тобто, або місце реєстрації права власності, або право реєстрації, право користування. Там дуже важливий документ о прохождении обучения,
и надання висновку Центра социальных служб. Жилье и доходы. Где жить и чем кормить. Если Марина соберет необходимый пакет документов, то я думаю, что то служба будет рассматривать вопрос. Марина певна, дітям дасть ради. Лише б місцеві чиновники, районна адміністрація і селищний голова сприяли і допомогли з житлом. Роботу дівчина вже знайшла, працюватиме в магазині. До 9 місяців Олена та Ігор можуть жити в реабілітаційному центрі. За цей час їм мають знайти опікунів. Старша сестра прагне зібрати необхідні документи. Сподівається, що її з родиною не розлучать.